Привіт! З вами проєкт Ukrainian.com. Мене звати Антон. А я Толік. І ми щойно зрозуміли, що ми подорожуємо вже місяць. Ми виїхали з Києва 23 липня, а сьогодні 23 серпня. Так, у нас за спиною туманний Альбіон. Ми його вже покидаємо. Це була мета нашої подорожі. Кінцева точка, в якій ми мали розвернутися і розвернулись. І вже їдемо назад. Ми перетнули 10 країн. Подолали більше 7 тисяч кілометрів. Назнімали дуже-дуже багато гігабайтів відео. Може терабайт. Може і терабайт. Мета подорожі, одна з них, була це відео щоденник. Таких епізодів, яких ви бачили, було відзнято 19. Насправді 18, тому що епізоду номер 3 ніколи не було, якщо ви помітили. Можливо, буде 20-й, після цього таких відеоепізодів вже не буде по днях, натомість буде інакший формат – відеобайт, як ви дивитесь зараз. Це будуть відео не такі довгі, а більш якісь уривчасті елементи нашої подорожі, якими ми захочемо з вами поділитися. Було написано приблизно 13 текстових звітів. Приблизно 13. Ну я не впевнений, чи то було 13, я не пам'ятаю точно. А будуть написані ще пізніше, невідомо коли, але будуть. І книга теж буде. Так, да, книга теж буде. Буде вивантажено вже більше тисячі фотографій. І ще багато фотографій попереду, лежить на наших жорстких. Так що те, що ви хочете знати про нашу подорож, ви можете з цих матеріалів, я думаю, досить якісно дізнатися. Так. А якщо ні, то просто нам напишіть. Ми двічі виступили в Лондоні, перший раз перед українцями, котрі давно туди емігрували, розказавши про нашу подорож, а другий раз перед фанами футбольними, котрі 10 вересня будуть грати в Києві дружній матч з українськими фанами. Так, вони смішні. Вони дуже смішні і п'ють пиво. І взагалі 2 тижні, які ми вже провели у Великобританії, скінчились чудово. Сьогодні ми дістали в'їзний штамп Франції. І також хочемо сказати про благодійний компонент нашого проєкту. Мета була зібрати 3000 британських фунтів на потреби спеціальної школи-інтернату, що в Київській області. На даний момент, станом на вчора, їх було зібрано 700 британських фунтів і ще деяка сума, яка зараз знаходиться в готівці. Тому ми вважаємо, що наш фандрейзер йде досить добре, оскільки це наш перший дозвіл. І ми над ним в самому розпалі праці. Ну так. Також дуже хочеться подякувати нашому спонсору інтернет-магазину туристичного спорядження Горгани.com, котрий так надав нам рюкзак, з котрим ми зараз гуляємо. Тож, в принципі, якщо ви хочете подорожувати і не знаєте, з чого почати, почніть спорядження в Горганах. І продовжуйте слідкувати за нами. Ми подорожуємо автостопом від Шотландії додому до України. Слідкуйте за нами в Твіттері, ВКонтакті. І якщо вам подобається ідея, робіть пожертвування на нашій сторінці благодійності justgiving.com. Це були Толік, Антон і то була Британія. Давай. Yeah.